Ні, рішуче заперечила Анна. Дівчата ретельно роззирнулися навкруги, чи ніхто за ними не шпигує. Ніде не душі. Вони нишком видерлися на пагорб до маленького камінця обіч великого валуна. «А хіба дозволено класти любовний лист у ямку під каменем?» – запитала Беата, тримаючись рукою за камінець. «Не забувай, задля кохання дозволено все. Я це знаю», – підбадьорила подружку Анна. Беата підняла камінь. Там лежав лист. «Освідчення», – прошепотіла вона. «Мені». Лист мав такий заворожливий вигляд, по-своєму гарний, у справжньому авіаконверті. Беата відкрила конверт, розгорнула аркуш, там було написано: «Дорога Беато, я кохаю тебе. Хочу, щоб ти стала моєю дівчиною, бо всі вже мають пару, окрім нас. Кохаю лиш тебе. З нетерпінням чекаю на відповідь. Щиро, Ейнер». Під словами листа були наклеєні дві листівки з крилатими янголятами, які сиділи на хмаринках. Саме такі листівки колекціонувала Беата. «О, я теж кохаю його дуже!» – зойкнула Беата. «І немає значення, що він рудий!» «Ліпше мати руде волосся, аніж не мати ніякого, як ото кнут», – сказала Анна. «Що ж, кохання сліпе!» Так колись написала Гельга розбійниця. Дівчатка зійшли з пагорба до дуба, вилізли як найвище на гілля, і там, у верхів'ї, виклали з пляшкових корків на корі дерева імена своїх коханих. Настав час повертатися додому. Беата запитала Анну, чи вони підуть удвох на день народження, але Анна сказала, що їй доведеться ще повертатися до школи за велосипедом. «Тоді бувай! Рип-рип!» – попрощалася Беата. Вона усміхалася. «Бувай! Рип-рип!» – відповіла Анна і рушила вниз дорогою до зеленого будинку. Сяяло сонце, дорога підсохла, на дворі буяла весна. Узимку, коли холодно, усі квапляться, швидко ходять, обхопивши себе руками, щоб менше мерзнути. У голові одна лиш думка, як найскоріше дістатися додому. А навесні можна нікуди не спішити, бо на дворі доволі тепло. Можна насолоджуватися прогулянкою. Анна, поринувши в думки, поволі простувала дорогою. Було про що подумати. Про цікаві, однак небезпечні речі. Скажімо, про те, чи й досі жива Гельга-розбійниця, чи загинула від рук убивці. Вона неодмінно напише про це в таємному щоденнику. Перед їхнім зеленим будинком стояв Олей, фарбував свій велосипед. «Перефарбую його в чорний колір», – сказав він. «Фе», – скривилася Анна. Чорний колір їй не подобався. «Це фарба для мотоциклів», – пояснив Оле. «У нашому сьомому всі так пофарбують свої велики. Будемо їздити на моциках». Оле вже пофарбував картонну пачку, зробив діри внизу і з боків. Такий собі мотоциклетний каркас. «Станемо схожі на байкерів», – сказав Оле. «Отак», – буркнула Анна і пішла до хати. Якогось іншого дня вона, можливо, сіла б на тротуар, припершись спиною до паркана, поспостерігала б за роботою брата, потеревенила б із ним, видлубала б дірку в асфальті і побавилась би в зубного лікаря, запломбувала б ту дірку знайденими інструментами, металевими дротиками і зубочистками, чи шукала б зовсім білі камінці в піску під тротуаром. А на сам кінець, може, і сама захотіла б пофарбувати свій велосипед у чорний колір, одягти на нього картонну пачку, щоб їздити на...
Я не голодна. Мама поцікавилася, як доні ночувалося у Беати. Сестрички сказали, що ліпше було б, якби Анна залишилася удома і не покидала їх на самого лише Уле. Проте Анна не мала часу вислуховувати їхні балачки. «Я йду на день народження», – сказала вона. «А ще треба причепуритися і купити подарунок». «Ти стала такою сварливою останнім часом, Анна?» – дорікнула мама. «Я тебе не розумію. Ти ж не маєш жодних підстав гніватися. Я і спагетті тобі готую, і новий пенал подарувала, і на день народження відпустила». Анна мовчки подалася до своєї кімнати. Так, мама нічого не розуміє. За Анною ув'язалися менші сестрички. Хотіли подивитися, як вона чепуритиметься. Анна зняла светр, штани, кросівки і шкарпетки. Одягнула тонкі білі колготи, блакитну сукенку з кишеньками на грудях і рюшами по обидва боки на подолі. «Яка ти гарна!» – захоплювалися сестрички. «Якщо хочете, можете заплести мені косички», – сказала Анна. Сестрички захотіли. Анна сіла на кухонну табуретку під дзеркалом у передпокої, дивилася на своє відображення. Дуже навіть симпатична. Ось тільки в сукні не схожа сама на себе, якась інакша, ніби з екрану телевізора. Не так просто було заплести Анні косички. Вона мала коротке волосся. Не косички, а смішні хвостики. Знайшлася тільки одна кокарда, тому в другу косичку вплели грубу бавовняну нитку, довгу й майже одного кольору з кокардою. Вона звисала на спину, баламкалася і здавалося, що то справжнє довге волосся. Мама дала Анні 20 крон на подарунок. «Сподіваюся, ти тепер трохи подобрішеш, Анна», – сказала мама. Анна поклала гроші в гаманець, новий пенал і таємний щоденник у картату торбинку. Вона збігла східцями, вискочила за ворота, тільки сукенка війнула на вітрі. «Збігаєш для мене до крамнички, я за те крону тобі дам», – попросив Уле. «Ні, я на день народження йду». «Дурна гуска!» – буркнув Уле. Сестричка в сукні видавалася йому надзвичайно дурненькою. Парадні черевички завжди цокали вулицею якось інакше. Так тоненько – цок-цак, цок-цак. Шух-шух – шурхотіла торбинка, погойдуючись від ходи. Мугикала Анна на мотив пісеньки «Едельвейс». Мугиканька пісеньки на ходу дуже помітне, допомагає, дуже помічне, допомагає забути, куди прямуєш, якщо прямуєш до не надто приємного місця, скажімо, до зубного лікаря. Анна намагалася заглушити думку про мету своєї прогулянки і думати лише про подарунок на день народження. Але намарно. З голови не йшла велосипедна помпа, чи лежить там лист від Йоргена. Ще здаля, з вершечка пагорба, вона добре бачила свій велосипед. Він самотньо стояв під дашком комори й чекав на неї. Анна зайшла на порожнє шкільне подвір'я. Воно мало зовсім інакший вигляд, коли в школі нікого не було. Ніхто не грав у лови, не стовбичив під смітниками, не сидів на сходах. Подвір'я ніби промовляло до неї. «Привіт, Анна! Як приємно, що ти завітала, коли немає занять, коли всі покинули мене. Може, трохи посидиш у мене в гостях? Так сумно і самотньо стає, коли всі розходяться додому». «Я тільки заберу свій велосипед», – прошепотіла Анна. Вона рушила під накриття, душа її завмирала. А підійшовши ближче, помітила щось біле в помпі. «Лист! Любовний лист!» Відкривала конверт.
Гадаєш, він правду казав? Не знаю, чи можна всьому вірити, чи довгими мають бути листи. Чекаю на відповідь. Щиро, Йорген Рюге. Анна сіла просто на асфальт і ще раз перечитала послання. Потім перейшла подвір'я, лягла до лілиць на сходи і знову перечитала. Поклала голову на цидулку, довго так лежала, бо сходи нагрідлися за день, на них приємно було лежати. Анна подалася до комори під дашком, але згадала, що забула торбинку на сходах. Вернулася, перечитала листа. Перш ніж сісти на велосипед і поїхати зі шкільного подвір'я, ще раз прочитала листа. Вона дуже кохала Йоргена Рюге. Анна поїхала на головний майдан села з книгарнею, поштою, банком та парфумерною крамницею. У книгарні купила клей, щоб вклеїти Йоргенового листа в потаємний щоденник. Клей коштував 14 крон і 95 ере. Але вона конче мусила його придбати. На подарунок Елен вона купила жовту гумку-стирачку з запахом цитрини. Хотіла жовту стрічку, та матиме жовту гумку. Доки клеїла лист у щоденник, настала 5-та година. Треба було поквапитися, щоб не спізнитися на вечірку. «Привіт!» – зустріла її на порозі Елен. «Вітаю з днем народження!» – сказала Анна і простягнула подарунок. Елен відразу розкрила пакуночок. «Гумка!» – розчаровано промовила вона. «Решта гостей вже прийшла?» «Так, ти остання. Он як!» Анна прийшла за Елен до вітальні. Ошатно вбрані гості сиділи на канапі. Туне, Беата і двоюрідна сестра Елен, Тереза, вони були чепурніші на вигляд, ніж Анна. Чистіші, яскравіші, новіші і мали більше рющів на сукінках. Зате Анна отримала любовного листа. «Навіщо тобі торбинка за столом?» Анна прихопила торбинку зі собою, не хотіла залишати її в коридорі. Там лежав потаємний щоденник. Не можна спускати з нею ока. «Бо я так хочу». «Але це мій дім», – вперлася Елен. Тієї миті до вітальні війшла мама Елен і сказала, що ковбаски вже готові. Гостей мали частувати ковбасками з картопляними млинцями, кетчупом та гірчицею. Елен накрила стіл гарною скатертиною з серветками, викладеними у формі лебедів. Біля кожної тарілки лежали кольорові картки з іменами запрошених. Аннина картка була коричневого кольору. Коли всі вмостилися за столом, прийшов тато Елен і поцікавився, що подарували доньці її друзі. «Тереза подарувала довгі ясно-жовті кокарди», – сказала Елен. «Беата – книжку «Рослинний світ у барвах». Туне – рожевий поштовий папір з серденьками й рожеві конверти». «Як гарно!» – похвалив тато. «Тепер зможеш писати листи кохання». Тато засміявся. До неї Елен теж засміялися. Дуже голосно. А коли пересміялися, Елен додала. «Анна подарувала гумку стирачку». Усі взялися до ковбасок. «Ням-ням, які смачні ковбаски, Елен!» – похвалила Туне. «Дуже добрі!» – підтримала її Тереза. «Ага, добрі!» – озвалася Беата. Анна нічого не сказала. Вона думала про Йоргена. Вона думала лише про те, що вони з Йоргеном відтепер закохана пара. Вона дуже хотіла поділитися цим з Беатою, бо новина була такою неймовірною, що її годі було носити в собі. «Риб-риб», – прошепотіла Анна до подружки. Беата кивнула.
підтримала подругу Елен. Добре, що мій тато мене не стриже. Я ходжу в перукарню. Я теж, підхопила Туне. І я, додала Тереза. Але я не стрижуся, сказала Елен. Довге волосся – це дуже гарно. Так, найгарніше в світі, озвалася Туне. Я теж відрощую своє волосся. Анна мовчала, думала. Які гарні кокарди ти сьогодні заплела, Анно, пустила шпильку Елен. Саме на одну косичку. Анна не відповіла. Вона думала про четвертий пункт у таємному щоденнику. Що ти носиш у своїй торбинці? Запитала Елен, схилившись під стіл. Гадаєш, я її не бачу під стільцем? Це таємниця. Ова, не забувай, що ти в моєму домі. Ти що? Відрубила Анна, міцно стискаючи торбинку. А я відберу її в тебе. Подивлюся, що там. Лишень спробуй, мовила Анна, грізно глянувши на Елен, і ще раз повторила: лишень спробуй. Анна була найсильнішою у класі, сильнішою за Елен, і бігала швидше. Елен ніколи не бігала на уроках фізкультури, відсиджувалася у туалеті і причісувалася перед дзеркалом. Нас тут більше. Лишень спробуйте. Анна не боялася. Вона не раз давала відкоша хлопчакам, навіть побила якось Рікарда з 5 класу. До того ж знала, Беата на її боці. Елен гупнула руками об стіл і підвелася. Хотіла ще щось сказати, але тієї миті до вітальні ввійшла її мама. А тепер заспіваємо вітальну пісеньку для Елен, запропонувала вона. Гаразд, заспіваємо. Елен тріпнула кінським хвостом. Її волосся було пов'язане довгою рожевою кокардою, яка пасувала до рожевої сукінки з пишними шлярками. Навіть червички були рожевого кольору. Щасливих уродин і радості навколо, заспівали діти. Туней і Тереза співали на повен голос. Беата тихенько. Анна ж ледь ворушила губами. Чого ж так мляво? Співаємо усі разом, дорікнула мама Елен і почала спочатку. Щасливих уродин і радості навколо бажаємо тобі, наша дорога Елен. Потім мама принесла святковий торт. Елен одним подмухом погасила всі свічки на торті і забажала три бажання. Хочу, як виросту, стати моделлю. Хочу проколоти вуха, а ще хочу. Решту вона прошепотіла на вухо Туне. Гості ласували тортом, еклерами з заварним кремом і шоколадними кексами. Їли так багато, що розмова не клеїлась. Тільки й встигали запивати лимонадом. Об'їлися по самі вуха, а на столі ще залишилося чимало смаколиків. «Дякую, було дуже смачно», – сказала Туне, тримаючись руками за живіт. «Дякую», – сказала Тереза. «Дякуємо», – сказали Анна і Беата. «Дуже-дуже-дуже дякую», – сказала Елен, вийняла рожевий поштовий папір і заходилася щось писати. «А тепер можете погратися», – запропонувала мама Елен, побачивши, що вже ніхто не їсть. Усі мовчки сиділи за столом. Гості пересіли на канапу, тоді Анна пошепки розповіла Беаті про листа від Йоргена, про те, що вони стали закоханою парою. «Ой!» – радісно спалахнули очі Беати. «Ми обоє маємо коханих!» «Класно, правда?» «Класно!» – відповіла Беата. «Це його я маю у торбинці», – шепотіла Анна. «Любовного листа!» «О, тоді все ясно!» Кивнула Беата і пообіцяла завжди бути Анні вірною подругою. Завжди. Підійшла Елен. Вона вже закінчила писати щось на рожевому папері і мала дуже загадкове.
«Та що ж це таке?» – вигукнула мама, повертаючись до вітальні. «Я завжди казала, що нинішні діти надто вайлуваті. Подай їм якісь іграшки і цяцьки. От як я була маленькою, ми самі собі забави вигадували». «Може, підемо в сад?» – запропонувала Беата. «Ходімо!» – радісно підхопили всі. То була гарна ідея. Діти вийшли в садок. Анна не розлучалася зі своєю торбинкою. «Що маєш у торбі?» – знову причепилася Елен. «Гадаєш собі ціну набити отими таємницями в торбинці?» «Еге ж, що там у торбі?» – підтримала подругу Туне. Вона підскочила до Анни і спробувала вихопити торбинку її з рук. «Ага, що там?» – прискіпувала Елен. Вона підійшла ззаду і вчепилася за ремінець. «Тільки-но спробуйте!» – пригрозила Анна, шарпнула торбинку до себе і притиснула обома руками до грудей. Нараз почулося лопотіння велосипедних коліс. Ближче, ближче, то їхали хлопці. Вони повирізали з картонок з-під молока лопаті, прикріпили їх білизняними прищіпками до надкрильників передніх коліс так, що під час руху лопаті заходили між спицями і страшенно голосно лопотіли. Побачивши в садку дівчат, хлопці пригальмували. Тепер лопаті залопотіли повільніше. Пліп, пліп, пліп. Хлопці зупинилися. Перед самими воротами садиби Елен. Без сумніву, вони знали, що Елен збиралася святкувати день народження. «Привіт!» – гукнули хлопчики. «Дак, Кнут, Ейнар і Йорген». Ані на мить стало гаряче, коли вона побачила Йоргена. Потім холодно і знову гаряче. «Ми напекли картоплі», – сказали хлопці, – «у багатті на пустирі». Вони пообрізали свої штани і зробили з них такі собі шорти-бермуди з френзелями. Непомильна ознака весни. «Хочете шоколадних кексів?» – запитала Елен, дивлячись на Йоргена. «Хочемо, дуже навіть хочемо!» – загукали хлопчики. Вони покинули велосипеди за парканом і рушили в сад. «Вітаємо з днем народження!» «Велике спасибі!» усміхнулася Елен. «То нічого, що ви без подарунків». Елен побігла в дім, решта чекали на неї, мовчки потупившись у землю. Ейнар уникав дивитися на Беату, хоч вони й були закоханою парою. Зате Йорген не зводив очей з Анни. Вона стояла віддалік під сливкою, міцно притискаючи до себе торбинку. Елен вийшла на ганок з тацією шоколадних кексів. «Кому кекси? Кому кекси? Нам, нам, нам!» – загукали навперебій хлопчаки. Вони кинулися до сходів, але раптом зупинилися на нижній сходинці, вражено дивлячись на Елен, яка підняла тацю з кексами високо над собою, не даючи їм пригоститися. «Не так швидко», – сказала Елен. «Спершу маєте мені допомогти». «Чим?» «Відібрати в Анни торбинку і подивитися, що вона там ховає». Дак і Кнут, недовго думаючи, гоп, підскочили до Анни. Спершу вона нічого не зрозуміла, бо стояла під сливкою доволі далеко від сходів, і не все чула. Коли хлопці підбігали, Анна спробувала втекти, але забувши, що позаду дерева, налетіла на стовбур. Вона впала навзнак. Хлопці накинулися на неї зверху. Однак Анна зуміла відкотитися і накрити собою свій скарб. Хлопчаки навалилися удвох, намагаючись витягнути з-під живота торбинку. Елен відклала на бік тацю з шоколадними кексами і теж побігла битися. Тягнула Анну за волосся і гукала до Туне з Терезою. «Допомагайте! Допоможіть їй скрутити!»
Елен тягла її за волосся, аж косички розплилися. Тереза смикала за поділ сукенки. Анні палали вуха. «Падлюка!» – кричала вона, але подумки, бо сльози заважали говорити. Анна плакала. Вона лежала ниць, тож ніхто цього не помітив. «Я схопив! Я схопив!» – загукав Кнут. Він щосили тягнув за один ремінець. Анна ледве втримувала торбинку. До неї Елен кинулися на підмогу Кнутові. Дак і Тереза щипали й лоскотали Анну, сподіваючись, що та розтисне пальці. Беата не наважувалася дивитися на побоїще. Заплющила очі й затулила вухи долонями. «Ми перемагаємо! Ми перемагаємо!» – вигукувала Елен. Проте Анна тримала торбинку міцно, міцно, міцно. Вона ж бо найсильніша в класі була. Завжди хлопців товкла навіть Рікарда з 5-го класу. А тепер почувалася ще сильнішою. Сили додавала злість. Злість і страх. І відчуття кривди, якої ще ніколи не зазнавала. Анна гірко плакала, але ніхто того не бачив і чув. Діти довкола гарланили так, що заглушували всі свої звуки. «Торба в нас! Торба вже в нас!» Ще трохи, і вони справді видерли б торбинку з Анниних рук. Раптом наперед вийшов Йорген і голосно крикнув, перекричав галас. «П'ятеро проти одного? Це нечесно!» Туне, Елен, Дак, Кнут і Тереза вражено глянули на нього. Йорген підійшов ближче і вже тихіше повторив. «П'ятеро проти одного? Це нечесно!» «Так, нечесно!» Теж вийшла наперед Беата. «Нечесно!» – став поряд з Беатою Ейнар, бо ж вона була його дівчиною. Кнут відпустив торбинку. Дак, Туней, Тереза також. Анна звелася на коліна. «Але це мій садок!» – вперлася на своєму Елен. Вона не відпускала ремінець, навпаки, ще більше за нього тягнула. І тоді Анна щосили вдарила Елен торбинкою, точним гострим ударом. Це сталося мимоволі, вона й подумати не встигла, що робить. «Ой!» – заволала Елен. «Вона мене вдарила! Вона мене вдарила! Просто в серце!» І побігла до будинку. «Мамо, тато! Анна Люнде вдарила мене! Прямісінько в серце!» Діти стояли купкою під деревом і дивилися їй услід. «Ми ж тільки хотіли шоколадних кексів», – виправдовувався Дак. Бета підійшла до Анни і заспокійливо погладила її по щоці. Так завжди робила бабуся, коли Бета плакала, і тоді вона заспокоювалась. Бетина долоня була дуже тепла. «Хочеш, я заплету тобі косички?» Анна заперечно похитала головою. Беата обтрусила її сукенку, яка вибрнулася і намокла. Колготи на колінах зяяли великими дірками. Ніхто й не сказав би, що вони були білими. Беата повиймала Анні з волосся траву і торішні листочки, принесла черевички, обтерла їх від мокрої землі і поставила рядочком перед подругою. Беата присіла біля неї навпочіпки. Бо ж обидві належали до одного табору. Хлопці засоромлено стояли віддалік. Мовчки. З будинку вийшла Елен з мамою. Елен трималася за серце і накульгувала на одну ногу. «Анно Люнде!» – суворо сказала мама. «Як ти смієш битися?» «Анна завжди б'ється!» – скиглила Елен. «Вона небезпечна!» «Моя маленька дівчинко!» Мама Елен погладила доньку по голові й по плечі. «Еге ж, не так ми собі уявляли твоє свято!» Елен захлипала ще розпачливіше. Плечі їй здригалися від плечух.
Сукенку вже не врятувати. Анна кивнула. Сукенка справді безповоротно запропащена. Мама Елен грізним поглядом обвела по черзі всіх дітей. А тепер гарненько помиріться і чемно бавтеся. Діти слухняно кивнули. Мама взяла зі сходів тацю і пригостила хлопців з кексами. Спасибі, дякуємо, подякували вони. На здоров'я, відповіла Елен. Доки хлопці доїдали шоколадні кекси, Анна заспокоїлася. Образа ніби минулася. Елен захотілося затіяти гру в пляшечку. Решта гостей радо її підтримали. Елен принесла пляшку, яка наче б не б'ється. Сказала, що пляшка з Югославії. Діти посідали колом на землі під сливкою, де їх ніхто не міг побачити з вікон будинку. Але не галасуйте, застерегла Елен. Мама не любить цієї гри. У пляшечку ніхто не грався, коли вона була маленькою. Елен крутнула першою. Пляшка довго оберталася і зрештою показала горловиною на кнута. Йому належало обирати – правда або дія. Якщо вибере правду, доведеться чесно відповісти на запитання Елен. Жахливо. Якщо ж обере дію, виконає будь-яке прохання Елен, навіть найбезглуздіше. Оце найжахливіше. Правда, сказав Кнут. Усі вичікувально подивилися на Елен. Кого ти кохаєш? Запитала вона. Усі поглянули на Кнута. Тато обстриг його майже наголо, бідолашного. Кнут підніс югославську пляшку до ока, зазирнув усередину, ніби сподівався щось побачити на дні. Анна знала, що він закоханий в Елен. Тебе. Нарешті промовив Кнут, дивлячись на Елен. «Он як?» – усміхнулася вона, провела рукою по рюшах на сукенці, ніби хотіла їх пригладити. Тих рюшів мала аж 4, найбільше з-поміж усіх дівчаток. Настала черга Кнута крутити пляшку. Він крутнув, що мав сили. Пляшка швидко-швидко оберталася, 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 потім повільніше і нарешті зупинилася, покачуючи горличком на Ейнара. «Правда», – сказав Ейнар. «Кого кохаєш?» «Беату», – стиха пробурмотів Ейнар. «Беату?» – вражено перепитала Туне. Вона саме написала любовного листа Ейнарові, але ще не встигла передати йому. «Так, я кохаю Беату», підтвердив Ейнар. Низько схиливши голову, він м'яв у руках тороки своїх шортів, але всі помітили гарячий рум'янець на його обличчі. Щоки палали майже так само, як руда чуприна. Беата побіліла, стала білою, наче її сукенка. Беата була вбрана в білу сукню. Вони чудово пасуть одне одному, підтримала подругу Анна. Обоє мають руде волосся. І нітрохи не пасують, сердито заперечила Туне. Тоді діти будуть рудими. Тепер Ейнар обертав пляшку. Він так її крутнув, що вона поволі, але неухильно зближалася горличком до Анни. Анна ледь не вмліла. Дія! Випалила вона, і всі роти повідкривали з переляку. Анна ніяк не могла погодитися на правду. Ейнар міг запитати, яку таємницю вона ховає у торбинці. Усі не зводили очей з Ейнара. Той довго думав. У садку залягла тривожна тиша. Анна потерпала від страху, що Ейнар загадає щось підступне. Поцілуй Йоргена. Ва.
Аннине заповітне бажання. Можливо, вона почувалась би незручно, якби все відбувалося у білий день. Але на дворі вже давно смеркло, а в сутінках усе інакше. У садку споночило, під сливкою залягли темні тіні. Діти примружено придивлялися до Анни. Їм було так цікаво. Лише Елен дивилася заздрісно і не могла приховати злість. «Цілуй!» – під'юджував Анну Кнут. «Гаразд!» – Анна глянула на Йоргена, той нітрохи не хвилювався. «Та вже цілуй!» Анна підвелася, віддала свою торбинку Беаті, подивилася в очі Йоргенові. «Як цілуватися? Сидячи чи стоячи?» «Сидячи», – відповів Ейнер, посуваючись у бік, щоб звільнити їй місце. Анна вклякнула. Крізь діряві колготи холодила вогка земля, але їй було байдуже. «Цілуй!» – звеліли в один голос Ейнер та Кнут. «Добре, цілую!» Анна зазирнула Йоргенові в самісінькі очі. Вони були такі гарні, ніжні й усміхнені. Анна замружилася, подумки полічила. Раз, два, три. Нахилилася до хлопчика, десь туди, де мали б бути його губи, і поцілувала. Кров гарячою хвилею захлиснула все її єство. Йоргенові губи були м'якими на дотик. Але все сталося так швидко. Мить і вже по поцілунку. «Закоротко!» – вигукнув Кнут. «Довше треба цілуватися!» «Ні, не треба довше!» – втрутилася Елен. «Поцілунок має тривати не менше 10 секунд!» – підтримав Кнута Енер. «Засікаємо час!» «Ну ж бо, цілуйтеся ще раз!» – звелів Кнут. «Це шахрайство!» – обурилася Елен. «Ні, не шахрайство!» – заперечив Ейнер. «Я крутив пляшку, маю право розпоряджатися!» «На старт! Увага! Цілуй!» – скомандував Даг. Тільки він мав годинника з секундоміром. Анна знову заплющила очі й нахилилася до Йоргенових губ. Вони були теплі й пахли справжнім хлопцем. Тепер це потривало довше. То було дивне відчуття. Вона ж ніколи досі не цілувалася і вже ніколи не захоче цілувати когось іншого. Лише Йоргена. Раптом щось просвистіло повз Аннине вухо. Шух! Вдарило по коліні і впало поряд на траву. Коліно заболіло і дівчинка розплющила очі. Шкіра почервоніла, зранки поступила краплина крові. Неподалік лежала непробивна югославська пляшка. Розбилася на друзки. «У нашому саду заборонено цілуватися!» – крикнула Елен. Це вона пожбурила пляшкою просто в Анну. Не стерпіла, що Анна з Йоргеном цілувалися. «Елен геть здуріла!» – вигукнула Беата. «Дурепа!» Анна мовчала, і усе ще паморочилося в голові від поцілунку. Думки зовсім затуманилися. Елен ридала над розбитою пляшкою. Непробивна пляшка з Югославії розбилася! То все Анна винна! Така гарна пляшка! Мамо!» На поріг вийшла мама Елен і поцікавилася, що знову сталося. «Моя пляшка!» – завивала Елен, показуючи на купу скелець у траві. «Але навіщо ти винесла її з хати? Скажи на милість!» – запитала мама. «Бо…» – хлипала Елен. «Бо…» – «Ми не грали в пляшечку!» – почав було виправдовуватися Дак. Хмикнула мама. Обвела дітей поглядом, поправила рукою зачіску. «Гадаю, вам уже час додому. Усім. Попрощайся з гостями, Елен, і негайно…»
Дівчатка, хоч і в колготах, теж мерзне. У Анни колготи подерті, коліно розбите до крові. Такий час додому. Анна взяла торбинку і рушила до воріт. За нею решта. Повідмикали велосипеди, вивели по черзі на дорогу. Елен замкнула за гостями ворота і помахала руками. «Бувайте! Дякую за товариство!» Кнут нараз зупинився. Глянув на Елен. «Можна тебе поцілувати? Лише один єдиний раз!» Усі глянули на Елен. Вона стояла у воротях, погойдуючи туди-сюди ногою. «Ні. Це тому, що тата мене постриг?» «Ні, не тому. Просто я вже отримала любовного листа від іншого». Елен пильно глянула на Йоргена і довго не зводила з нього погляду. А тоді обернулася і почимчикувала стежкою до будинку. Цок-цак цокали рожеві черевички, розвівався поділ рожевої сукінки, гайдався у такт ході кінський хвіст, перев'язаний кокардою. «Бувай, бувай!» – долинало їй навздогін від воріт. Усі роз'їхалися. Туне поїхала першою, нікому не було з нею по дорозі. Решта подалися гуртом. Колеса хлопчачих роверів лопотіли картонними закрилками. «Так, – озвався Дак, – ото вже вечірка!» «Еге ж! – підтримали решта. На перехресті друзі спинилися. Додому не хотілося, кортіло ще побалакати. Однак всі мовчали, бо не знали, що казати. «Мені час додому, – мовила Беата. – Мені не дозволяють залишитися на дворі після вечірки». «Мені теж уже час, – сказав Ейнар. – Можна тебе провести?» «Можна, мабуть». І вони покотилися униз вулицею. Ейнар до червоного будинку, Беата до жовтого. Обидва будинки стояли поряд, обгорожені червоним і жовтим парканом. Даг з Кнутом зачекали, доки Беата й Ейнар зникли за порогом, хоч їм теж було в той бік. Хлопчики розуміли, що закоханим хочеться побути удвох. «Це правда, що вони хлопець і дівчина?» «Так», – відповіла Анна, – «вони обмінюються любовними листами». «І багато таких закоханих?» «Трохи є», – озвався Йорген, і всі глянули на нього. Він мав, очевидно, на увазі Анну, бо інших дівчат серед гурту не було. Анна зашарілася. Вона уникала дивитися на Дага і Кнута, не зводила погляду з дірки на колготах із закривавленого коліна. Він відверто зізнався, що вони хлопець і дівчина, Анна і Йорген. «Але ж ти писав любовного листа до Елен», – здивувався Кнут. «Ні», – заперечив Йорген. «Елен теж таке сказала. Казала, що отримала від тебе листа. Тоді вона бреше, просто бреше». Анна мовчала. Вона ж бо знала, як усе було насправді. Фальшивий любовний лист. Ніхто не сміє про це довідатися. Ніхто. А надто Йорген. Бо тоді біди не минути. «Це треба з'ясувати», – сказав Кнут і так зиркнув на Анну, що вона аж стрепла. «Якщо це неправда, тоді я зможу написати їй зізнання у коханні». «Тільки я тепер залишусь без пари», – зітхнув Дак. «Тільки я». «Можеш взяти Туне», – запропонував Кнут. «Треба подумати». Настав час розходитися, бо тато Кнута вже вийшов на веранду. Кнут увійшов до білого будинку, а Даг – до блакитного. Вони залишилися самі на перехресті. Лише Анна та Йорген. Закохана пара.
Як хочеш. І вони поїхали. Анна Люнде попереду, Йорген Рюге за нею. Подзенькували ключі Йоргена. Дзень-дзень. Гупала до колеса Аннина торбинка. Гуп-гуп. Лопотіли закрилки на колесах Йоргенового велосипеда. Біля воріт розбійницького саду вони злізли з роверів. Анна поклала торбинку на багажник. Провести тебе додому? Як хочеш. Вони проминули ворота, рушили вгору стежкою. Анна попереду, Йорген за нею. У великому саду було сутінно й холодно. То правду кажуть про Гельгу-розбійницю, ніби вона блукає тут примарою, запитав Йорген. Гадаю, правду. Звідки знаєш? Анна не знала, звідки. Просто всі так кажуть. Вони простували вглиб саду поміж високими деревами геть від освітленого будинку. А якщо це неправда? Якщо балачки про того вбивцю-розбійника вигадки? Допитувався Йорген. Від тих слів обоє нараз зупинилися, пригнулися і крадькома роззирнулися на всі боки. Далі пішли вже поряд, аж опинилися біля велетенського каменя поміж трьох височенних дерев. «Посидимо трішки», – прошепотів Йорген. «Посидимо», – тихенько погодилась Анна, бо коли навколо темрява, ліпше розмовляти пошепки. Вони вмостилися на холодному валуні. Було вже пізно, доводилося добряче мружитися, щоб бачити одне одного. Але додому не хотілося, вони були самі в розбійницькому саду. Йорген і Анна, лише удвох. Сиділи тісненько на каменюці. У кронах дерев шелестів вітер, похрускували кущі, шурохотіла трава. Пахло інакше, ніж удень. І світ навколо бачився інакшим, грізнішим. Здавалося, ніби повсюди хтось ховається і, зачаївшись по темних закутках ззаду, підглядає за ними і прислухається до їхньої розмови. Ось зараз, цієї миті. Уле бачив убивцю. «Цить!» – шепнув Йорген і ризко обернувся. «Що там?» – похолола Анна. Щось почулося. «Що?» Анна роззиралася на всі боки, виглядалася у темряву. «Що почулося?» «Мені здалося, ніби тут хтось є». «Справді?» Обоє принишкли, прислухалися, а чулося хіба шарудіння гілля, листочків та вітру. Анна чула, як гупає її серце. «Знаєш?» – прошепотів Йорген. «Я не вірю, що Гельгу-розбійницю вбив однорукий бандит. Важко вбити людину, маючи лише одну руку». Про таке Анна не подумала. «Навіщо комусь убивати Гельгу?» – запитав Йорген. «Може, їй хотіли позбутися ті, кому вона обтинала коси?» «Тратити косу – це ж не смертельно. Як на мене, Гельга робила не те, що погано, а те, що вважала справедливим. Бо кохала сина священника і не могла вчинити інакше? Еге ж! Ніхто не знає, що насправді сталося, бо ж події відбулися у Франції. Може, вона й досі жива?» – мовив Йорген. «Хто зна?» Анна теж про таке думала. Може, вже й бабусею стала, якійсь французькій дитині. А якщо вона не померла, то не може блукати примарою у нашому саду. Твоя правда, зраділа Анна. Вона класна. Мені подобається Гельга-розбійниця. Мені теж. Довелося таки розходитися по домівках. Йорген провів Анну до воріт. Тепер твоя черга писати любовного листа, сказав він. Так. Кивнула А.